Усім привіт! Сьогодні ми розбираємо один із найбільш укорінених історичних міфів сучасності – міф про Рюрика та справжнє зародження Київської Русі. Знаєте, автор цього матеріалу пропонує просто блискучий фактологічний аналіз. Він буквально деконструює заполітизовані наративи, спираючись на чисто археологію, лінгвістику та тогочасні європейські літописи. Тому, без зайвих слів, давайте одразу зануримося в цей розбір. Отже, коротко про наш сьогоднішній маршрут. Ми пройдемося по 6 ключових темах: історія як політична зброя, розберемо справжнє походження Рюрика, порівняємо Київ та Ільменський Новгород, поглянемо на реальні кордони давньої Русі і зрозуміємо, чому Московія – це абсолютно інша історія. Ну і наприкінці підсумуємо, чому історична грамотність зараз важлива як ніколи. Розділ 1. Історія як політична зброя. Джерело починає з дуже влучного спостереження. Події, яким понад 1000 років, сьогодні стали чи не головним інструментом геополітичної риторики. Тому виникає цілком логічне фундаментальне запитання – а звідки взагалі насправді почалася Київська Русь? Автор матеріалу прямо кидає виклик усім цим імперським байкам, пропонуючи спиратися виключно на жорсткі матеріальні докази. І ось тут ми бачимо суть конфлікту. З одного боку, нам роками нав'язували політичний міф. Нібито Рюрік заснував Русь десь там на півночі у Новгороді у 862 році, а вже потім столицю перенесли до Києва. Але автор розбиває цю тезу вщент. Його аналіз доводить, Київ існував за століття до Рюрика, а Ільменського Новгорода у 862 році, його просто не існувало в природі. Переходимо до другого розділу – справжнє походження Рюрика. Це, напевно, одна з найцікавіших частин. Автор повністю переосмислює Рюрика. Це вам не якийсь там дикий вождь, що вийшов з північних боліт. Ні, це був правитель, максимально інтегрований у європейську політику. Спираючись на європейські хроніки, автор показує його реальний статус. Рюрик володів Фризією як васал франського імператора, боровся за владу в Данії, був королем ободритів, тобто це був серйозний європейський гравець із колосальним військовим досвідом. І ще один неймовірний нюанс – як Рюрик ідентифікував сам себе. Автор наголошує, що він належав до скьольдунгів – легендарної стародавньої данської королівської династії. Його держава з самого початку будувалася як морська імперія. Розумієте? Це прямий зв'язок із могутніми західними морськими традиціями, а не з якимись далекими східними континентальними територіями. Розділ 3. Київ проти Ільменського Новгорода. Давайте поглянемо на хронологію, бо цифри – річ уперта. Тут автор наносить справді нищівний удар по міфу про заснування Новгорода. Дивіться, 5 століття, Київ уже засновано. Далі йде отой міфічний 862 рік, коли Рюрик нібито кудись там прибуває на північ. Але сучасна наука, зокрема дендрохронологія, чітко доводить, найдавніші шари Ільменського Новгорода датуються аж серединою 10 століття. Ну а Москва, вона взагалі вперше згадується лише у 1147 році. Отже, Ільменський Новгород фізично нікого не міг запросити у 862-му. Щоб бути абсолютно об'єктивним, автор наводить дані археологічних розкопок академіка Яніна. Найдавніші дерев'яні мостові там на цілих 100 років молодші за Рюрика. Уявляєте? Ціле століття різниці. Автор цілком логічно підсумовує – якщо Рюрик кудись і приходив, то це, можливо, був Новгород-Сіверський, який на той час вже існував, але точно не Ільменський. Рухаємось далі. Розділ 4. Справжні кордони давньої Русі. Що ж взагалі означало слово «Русь» у ті часи? Автор робить глибокий аналіз середньовічних літописів і показує, що Русь у своєму початковому вузькому значенні – це дуже конкретний географічний трикутник. Київ, Чернігів та Переяслав. І все. Ніяких північних чи східних територій. У літописах навіть є така стандартна формула – поїхати з Новгорода в Русь. Погодьтеся, це неспростовний доказ того, що тодішні люди вважали ці землі абсолютно різними сутностями. А ось це справжня перлина дослідження, блискучий лінгвістичний доказ. Ми всі знаємо базові християнські слова – церква, хрест, вівтар,
піп. Так от, автор підкреслює, що всі вони походять із західногерманських та латинських мов, а не з грецької. Це свідчить про те, що варязьке оточення Рюріка принесло західну християнську термінологію на наші землі задовго до офіційного візантійського хрещення 988 року. Неймовірно, правда ж? Розділ 5. Московія – абсолютно інша історія. Тут автор дуже методично розмежовує дві абсолютно різні історичні реальності. Київська Русь була морською та річковою торговою імперією, що тісно перепліталася з європейськими королівськими династіями. А що таке Московія? Це суто внутрішнє, континентальне утворення, яке з'явилося набагато пізніше і розвивалося як периферія Золотої Орди. За автором, це дві держави з фундаментально різною політичною та цивілізаційною природою. Це як небо і земля. Щоб ще краще проілюструвати цю разючу різницю в стилі управління, автор наводить жахливий історичний приклад. Війська Івана Грозного під час погрому 1570 року знищили до 90% господарств навколо Великого Новгорода. Еліту Вільної Республіки просто втопили у річці. Це була свідома і жорстока ліквідація будь-якої демократичної альтернативи московському деспотизму. І ще один приголомшливий факт. А де ж поділися справжні, легітимні нащадки династії Рюрюковичів? За словами автора, вони чудово продовжили свій рід на Заході через литовські та польські аристократичні роди, такі як Острозькі чи Вишневецькі. Вони були органічною частиною Речі Посполитої, а от московські правителі просто привласнили собі цю спадщину суто заради іміджу та престижу, не маючи реального зв'язку. І наш фінальний, 6-й розділ – важливість історичної грамотності. Зводячи всі ці потужні аргументи докупи, давайте поглянемо на метод автора. Як нам сьогодні працювати з історією? По-перше, обов'язково перевіряти будь-які гучні заяви за допомогою європейських хронік того ж періоду. По-друге, спиратися на сучасну археологію, щоб валідувати дати без жодних емоцій. І по-третє, аналізувати мову, щоб бачити реальні культурні зв'язки. Тільки холодні факти. Насамкінець, джерело залишає нас із дуже глибоким, провокативним запитанням. Якщо археологія і літописи говорять настільки чітко, якщо докази лежать на поверхні, чому ж за стародавню історію досі тривають такі запеклі інформаційні війни? Мабуть, тому, що історія конструює ідентичність, а ідентичність впливає на наше майбутнє. Сподіваюся, цей аналіз був корисним і показав минуле з нового боку. Знати своє справжнє коріння абсолютно необхідно. Дякую за увагу і до нових зустрічей!